17 жовтня на відкритті наступної фотовиставці ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це приз глядацьких симпатій. Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається, і вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій.